Сьогодні в Житомирському апеляційному суді розглядається апеляція прокуратури проти рішення Коростишівського суду по справі Харитонівського живодера. Активісти виступають за призначення підсудному психіатричної експертизи та вимагають змінити домашній арешт на тримання під вартою до остаточного рішення суду по цій справі. Суд призначив домашній арешт, але ми як зоозахисники, просто небайдужі житомиряни і громадяни, вимагаємо, щоб живодер сидів за ґратами. Сусіди скаржаться волонтерам на постійні залякування та порушення підсудним умов домашнього арешту. Як стверджують активісти, його бачили навіть у Коростишеві. Все це змушує людей боятися за себе та своїх рідних. Сусіди постійно жаліються, що Денис постійно порушує домашній арешт. Його бачили навіть у Коростишеві, не тільки по Харитонівці він ходить. Погрожує сусідам. Сусіди надалі бояться за своїх рідних, за діток, за себе. Зоозахисники впевнені, така людина зобов'язана знаходитись під вартою та пройти примусове психіатричне лікування. І наголошують, вбивці тварин пізніше можуть почати нападати на людей. Маємо досвід останніх подій. Люди, які умисно, свідомо йдуть на жорстокі дії, йдуть на вбивства, отримують від цього задоволення. Сьогодні тварини можуть бути, завтра можуть бути ваші рідні, близькі, сусіди, діти. Тому ми вважаємо, що ця людина не є безпечною для суспільства і має знаходитися під вартою. Якщо провину шкуродера доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Наразі продовжується досудове розслідування. Така людина має сидіти під вартою до рішення суду. Богдан Дрозд, Данило Маменчук, телеканал СК1.